А далі поговоримо про те, за що хочуть екс-президента Ющенка притягнути до кримінальної відповідальності. Стало відомо, що управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України готує підозру колишньому гаранту. Все за незаконну передачу земель Межигір'я своєму наступнику Віктору Януковичу. Мова про кримінальне провадження, а саме зловживання службовим становищем. Та наразі інформація не підтверджена у Генпрокуратурі. Керівник управління розслідувань Сергій Горбатюк заявив, що справу знає, але чи є там допит свідка Ющенка, невідомо.